Ротвейлер без намордника та господаря розгулює біля пісочниці. Таке відео виклала жителька Слов'янська у соцмережу. 5 заявлений в поліцію. Несколько раз просили сусіди, щоб собака не гуляла на вулиці, а хазяйки просто наплівати. Сотрудники поліції, ви ждете, поки ця собака броситься на дітей? Уже не раз вона нападала на дітей. Чому участковий не приймає міри? Нині на тому ж майданчику бавляться діти. Кажуть, частенько зустрічали великого собаку на вулиці і бояться, що колись той може напасти. Ні, гавкала. Може дуже сильно укусити. Чому сторожовий пес гуляє вулицею, прямуємо дізнатись у господарів. Хвіртку так ніхто й не відчинив. Той самий ротвейлер тихо сидить біля ганку і голосу не подає. Сусіди кажуть, собака добрий, однак недбалість господарки це не виправдовує. Він самовольно гуляє. Він туди в дірку виходить тут і ходить оце тут. Ми поближе нічого не можемо плохого сказати. А сам факт, вони ж не знають собаку. Буде мало ли що у нього є. Теж має місце. Кінологи попереджають, якою б спокійною не була тварина, залишати її одну на вулиці вкрай небезпечно. Якщо є общественне місце, яка б не була собачка, вона повинна бути на морднике. Ми не знаємо, о чому думає собака, ми не знаємо, що може її спровоцировати, і гарантії хазяйка дати теж не може. Тому навіть маленька собачка може бути загрозою принести якийсь ущерб. І навіть загризти до смерті, як сталося у Мирнограді, де хатні кани Корсо напали на двох чоловіків, і одного з них лишили життя. Світлана вже 30 років дресирує бійцівських собак. Каже, якщо зустрінете такого на шляху, не починайте бігти. Можна і попасти на собаку, яка працювала на захисті, яка, наоборот, ваш замах восприйме як нападення і як визов к бою. На крупную собаку, в принципе, нежелательно смотреть в глаза. То есть, если она не проявляет явной к вам агрессии, то есть, если она не нападает на вас, то лучше на нее и не смотреть. Просто вот разошлись и все уверенно прошли. А за те, що пси не за парканом, а посеред вулиці, власників штрафуватимуть, попереджають поліцейські. Не залишить без уваги і випадок з ротвейлером. Заявники надали фото і відеофіксацію цього факту. На господарку собаки складено адміністративний протокол, який передано на розгляд адміністративної комісії. Заборонено в Україні і вигулювати собак без поводків та намордників. За це теж можуть покарати. Марія Сергієва, Максим Кривошеєнко, телеканал Донбас.